Привіт, друзі! Сьогодні прийшла на своє старе місце, перевірена, хочу назбирати підосиновиків, може зустріну якісь підберізничики, дуже надіюсь на білі грибочки. Мені треба залізти на цю трошки таку схил. Щас, може з вами навіть влізу? О, є! От, дуже надіюсь на біляків. Я не впевнена, що вони будуть, але мені дуже хочеться їх знайти, бо вже сьогодні 1 серпня, і за календарем білячки мали би бути. Навіть вже і тут високо в горах. Все, буду тримати вас у курсі, поки пробираюсь такими гарними стежками. Поки піднімаюсь в гори на грибні місця, бо це не так швидко, знаєте, щоб одразу. От, там в першому місці нічого не було, але зараз йду в інші місця. Покажу вам, як Гогадза вже наливається червоний бачок в неї. Це брусніка. Гуцульською Гогадза. Тут так називають в Карпатах. Гарна ягода, дуже корисна. Дуже цікава ягодка. Я йду на грибне місце. Бачите, побачила такий слід. Переходила через такий струмочок. Вже він, правда, посохлий. Але волога трошки є в землі. І таке гостре копице. Хто розуміється? Мені здається, що це кабан. Але невеличкий кабанчик. Може, хтось знається, то напишіть, будь ласка. Це ще в мене така дорога. Це все кругом чорниці. Ще не все визбирано. Бо я ще не так, щоб дуже далеко зайшла. Лізу через такі хащі смирічкові. Оп, прилажу. Царство мухомора. Я б назвала так цю картину. Бо постійно бачу ось мухоморчики. І не бачу біляка або якогось іншого гриба, щоб я хотіла з'їсти. Трошки побачила дорогою лисичок. От чесно, навіть не взяла. Тому що вони мені вже дістали. Я так хочу знайти ще якісь інших грибів. А попадаються самі лисички. Якось так. Не знаю. Вже, бачите, трошки балована стала. Просто дуже хочеться білих грибів в сметані домашні. Отак. А це що таке? Ні, це щось теж інакше. А, це той мухомор, його просто вивернуло, той, що є стіни, я так розумію. Ну що? Це дуже велике підосинове місце. Тут багато підосиновиків, хоч нема жодної осинки. Ну, а зараз тут пошукаю. Може, знайду. Друзі, тут такі, знаєте, лисичкова карма якась. Я вже так думаю, знаєте, якщо вже ліс дає мені лисичку, не буде дуже клювом, клац-клац, зберу, бо дуже гарно. Прям, ну просто попадається мені кругом лисичка, чиста, гарна, боже. Я їй рада. Думала просто закривати трошки пізніше почати. Але, мабуть, якщо вже йде, то йде лисичка. От, то вже буду закривати лисичку. От. Цього року раніше, ніж зазвичай. Ось так. Гарна така в листочках, велика. Собі тут виросла. Вже гріх не взяти, знаєте. Ця вже навіть застара одна, я її не візьму. Зараз вже дістану свою корзиночку. Ще тут малеча якась росте. І буду почищу то. Сьогодні півдня вчорашню чистила. От. Але, ну гарно ж, лисичка дуже гарний гриб. Але все ж таки маю надію на біляки, вже так хочеться їх з'їсти. Друзі! Я знайшла нарешті. Блін, я вже така задоволена, тому що, чесно кажучи, я вже почала трошки переживати. Я в 4 місяці свої знайшла, і ось нарешті я його знайшла. Красення мого улюбленого підосиновичка. Красунчик такий, ох, який. Росте в такому лісочку, напівсухому, трошки моху. І ось так от. Він тут виріс. Красень.
Бачите, як ліс карпатський працює? Ліс тут, знаєте, як ніби живий. Я відмовилася від перших лисичок, не захотіла брати. І ліс не давав мені грибів. Я вже пусто стільки пройшла, і все грибні місця. А зараз взяла лисичку з подякою до лісу. І ліс дав мені ті грибочки, що я хотіла назбирати. Звісно ж, я його зриваю. Красунчика мого. Опа. Закриваю луночку. І ось він мій. Перший підосиновик, котрий я зібрала в останній місяць літа. Сьогодні 1 серпня. Клас! Зараз я його трошки підчищу і покладу собі в корзиночку. Ось як гарно лежить в корзиночці, мої лисичечки і підосиновик. Чистий, гарний, така ніжка класна, молодий. Іду, хочу з вами пошукати, бо підосиновики зазвичай ростуть грубками. Так, дивимось, дивимось. Може, що ще для нас ліс приготував сьогодні? Так, я вже бачу. Ви бачите? Два бачу. Два. Так, два гриба. О, які вони гарні. Підосиновики. Бачите, під якою зараз смирічкою виросли. Ох, який красунчик. Ох, це картина, так? Вони дуже живописні. А ось росте малючок. Як він тут виріс. Ох, і красунчик теж. О, та не такий же він і малючок. Він просто собі сидів у голочках. Сидів, трошки приховувався. Так, беру. Ось. Класний. І ось його родич. О, на цього нога така загнута, цікава. Трошки більший. Закриваємо. Клас. Зараз почищу. І буду ще шукати. Так. Чищу. Побачимо, що тут у нас. Чи чистий, чи ні. Ну, дуже чистий, бачите. Жодного. Я чим ще люблю підосиновик, він дуже сильно синіє, і по ньому дуже видно одразу, хто його їв, де їв і так далі. От, кладу. І ще одненький. Цей вже трошки звалявся. От. Спочищу. Зрізаю. Підписники мені радять всі грибочки чистити у лісі. Тоді корзиночка чиста. Гарно. Я спробую. Я завжди прислухаюсь до того, що мені пишуть. Я спробую. Ось такий красень почистила. Поклала собі в корзиночку. Це. Ось така вже є краса. Іду далі, вже настрій класний. Так, моя наступна знахідка. Ось такі лисички грубкою сидять, ростуть. Ось, красуньки. Беремо ці чистенькі, кладу до кошечки одразу. Ух ти, ківологі що ж розвалюються. О, клас. Далі йду, може ще щось знайду. Такий цікавий ліс, то повністю сухий, знаєте, що йдеш як ніби по пустелі, і в цій пустелі зазвичай найбільше грибів. То потім трошки зелені, є моху якогось, ще чогось. Так, ну піду туди, спущусь. Бачите, який ліс? Суворий. Гарний все одно дуже. Я й кроку не встигла зробити, як натрапила на такого малючка. З'явилися вже нарешті підберізнички. Це, друзі, підберізничок точно.
Така ніжечка, як оберізки, гарна. Трошки тут є затінок, тому може не дуже добре передаються кольори, але ви дивіться, який він все одно гарний. Так, беру його. Це молодий, я їх обожнюю. Саме молодих. Класний, але вже одразу поїджений, хоч і молодий. Бачите? Що, зараз почищено, ніжка буде добре точно. Цей самий сухий ліс подарував мені ще одного бочоночка. Який гарний. Ви знаєте, що найцікавіше? Що я повз це все пройшла до лисичок, і я жодного не знайшла, не побачила. Трошечки, ну на пів метра, може на метр. Ну не на пів метра, ладно, на метр, може два я йшла повз цього місця. Я нічого просто не знайшла. Отак, оце Карпатський ліс. А потім взяла з подякою лисичку, і все. І ліс почав давати мені гриби. Хочете вірте, хочете ні, але тут ліси є живі. Так. Треба поважати. Всі ліси треба поважати, але карпатські ліси цим особливі. Тому тут така купа легенд, тому місцеві люди дуже з повагою відносяться до природних явищ в Карпатах. Ну, це тут таке цікаво, така енергетика відчувається, цікаво. Містичні ліси. Клас, так чищу. Бочоночок мій такий, гарнесенький. Так, дивимось, хто тут кого їв. Ось він, красень такий. Ніхто нікого не їв, чистесенький. Гарнесенький. Ох, який гриб. Це сьогодні буде вечеря, так вечеря. Гарно. Тут темно, важко дуже фокусуватися. Так. Кладу свою корзиночку. Все. Іду далі. З вами хочу йти шукати, бо може будуть у нього компаньйони. Так, ось моя корзиночка наразі. Шукаємо, шукаємо. Шукаємо. Я бачу, ви бачите? Бачите його? Ось він. Ось він. Красунчик. Клас, клас. Це ж бочоночок. Боже, я обожнюю ті бочоночки. Я просто обожнюю ті бочоночки. Такі. Підосинові. Класні. Краса. Так, дивлюсь, дивлюсь, може ще є. Так, зараз кладу тут поки що, потім почищу. О, друзі, я бачу. Ви бачите їх? Ви бачите їх? Це просто велетня два. Це суто два підосиновища. Які гарні. Ух ти. Які ж вони гарні. Вон моя корзинка. Ну, це зовсім недалеко. Це все одна сім'я. Який росте красень. Дивіться. А це який? Як гарно ростуть один за одним. Ох, і красені. Така товста ніжка у нього, це великий. Це вже суп просте, я вам так скажу. Ой, ні, з'їджений повністю. І нога. Нога повністю пуста, повністю. Так, ох, шкода. Ну тільки покажу, хай вже розмножується, не буде брати. Так, а цей красунчик. Ні, цей твердий. Ох, це суп. Це дивіться, який твердий. Трошки шапочку підчистити і клас. Супер.
Так, зараз ще передивимось, поки тут лишаю. О, я ще бачу. Причому маленьких не бачу. О, клас! А ці як ростуть гарно. Підберізка. Це, мабуть, старі, так? Все одно дуже гарно ростуть. Ой, тут малючки є. Бачите, малючок? Раз. Такий ось малючок. Малючка я візьму. Малючки найліпші. Так, ой, ну це вже повністю все, вже, знаєте, вже шапка м'яка. Ось ще малючок. Ща. О, бачите, ще навіть шапочка, він ще не виліз, і в нього від сонця шапочка ще не стала червоною. Вони як там собі сидять всередині, вони білесеньку шапочку мають, а потім тільки червону. Так, а ну-ка, Ну, цей не знаю, цей ніби не дуже старий. Я його візьму. Ніби, з'їджений. Але мені здається, що ногу я зможу все ж таки взяти. Все ж таки ногу я візьму. Он ще! Оце збір! Оце знахідки! Дивіться, ще який класний! Оце я б натрапила! Ой, я так вдячна тому лісові! Це справжнє диво підосинове. Так, кладу цих два тут. Так. Все одна сім'я. І ось він який гарний. Клас. Який красний. Теж беру. Так. Аж перехоплює подих, знаєте? Ой. Щас. Не можу вчепитися нормально. О. Ой, не дуже гарно взяла, але вже що є. Так. Знаєте, я піду до корзиночки, мабуть, своєї. О, ні, он ще. Я, мабуть, ніколи в житті стільки подосиновиків на одному місці не збирала. Це 100%. Ну, може, маленьких, а щоб отаких? Щоб отаких? То точно ні. Так, а зараз ще роздивлюся бока. Може, ще щось десь є. Не бачу, але це який гарний. Ой, який гарний грибочок. Сид, слухайте, я вже така ще вся ледве повзла на ту гору. І тепер я така повна енергії, щастя і бадьорості, що ви навіть це не уявляєте. Як гриби, як ліс дає заряд енергії. Це просто космос. Так, я це закриваю, луночко. Все, беру, йду до корзинки, тому що вже в руку не лізе. Не хочу м'яти, тому беру отак от. Йду до корзинки, а потім. Красні. Які. Все перечищу і покажу вам, он ще той, покажу вам результат. А може будемо чистити разом з вами. Зараз подивлюсь. І потім я ще піду і все передивлюсь. Так от складаю. І там ще одненький. І оцього я не взяла. Бо повністю з'їджена нога вже лишила на розмноження, як то кажуть. Хоча вони не дуже розмножуються спорами. Більш все ж таки гіфами з міцелією. Ну, нічого. Хай лишається. Все ж таки якийсь процент є на розмноження. Чищу свого бочоночка першого. Так, весь чистесенький грибочок, весь. Бачите? Клас. Повністю чистий. Ось такий ось красень лісовий. Так, кладу собі в корзиночку. Так поставила, щоб вам було краще видно. Тепер цього беру. Теж чищу. Ну, все чисте. Чудові гриби, просто чудові. Ось який. Класний грибок. Кладу. Так, тепер оцього малючка. Обожнюю малючків саме. Бо вони завжди чистенькі. Це велика рідкість. Ось такий малючок. Щоб малючок був нечистий. Ще один малючок. Теж.
теж чистесенькі. А цей поїджений. Дивіться, на жаль, друзі, на жаль. Чи він весь поїджений. Нема що брати. Я його розрізаю так на 4 частини. Так от, так от. І розкидую, розкидую, аби він свої пори трошечки ось так от більше, може, грибничка розростеться. Хоча це не всі мікологи рахують, що це реальність. Так. Ось такі красень ще є. І ось мій найбільший з тих, що я взяла. Дивимось, щось не поки. О, повністю жерти. Ох, як шкода, повністю жерти. Не можу взяти. Теж розрізаю, бачите. І викидаю в різні місця. Чому треба брати молодих більше, тому що це не осінні гриби. І зараз, на жаль, дуже багато з'їджених влітку. Дуже важко знайти такого навіть середнього розміру цілі гриби. Так, показую вам, що я маю в своїй гарнісінькій корзиночці, гарнюсінькій. Отак. Але клас, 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 клас. Все, йду далі. А ось, друзі, скоріше за все, я знайшла польського гриба, так? У мене з їх розпізнанням просто катастрофа. Мені дуже дається важко. Чи ні? Ні, це пластинчатий, то не є польський. Щось інакше, щось інакше. Важко мені даються ті польські гриби. Ну, це точно не він, бо я знаю, що він має бути губчатий, не пластинчатий. Іду далі. Вже зовсім стався ліс похмурий. Всюди я обходила, нічого більше не бачу. Але і так вдячна йому. Багато мені дав підосинок цього разу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять аж. Ого, ще декілька червивих, але нічого. Так, буду якось вибиратись туди, де світліше. Ось туди і піду далі. Трошки вийшла на світло, прийшла далі. Вже такі світлі ліси, бачите, яка краса. Але який шпіон, боже, як він заховався. Піди його знайди. Це взагалі так нелегко в цьому випадку. І під листочок, і під травку, боже. Просто старався, вже нема сил. Бачите, який гарний. Трошки його вже їли, але нічого, я теж під'їм. Беру. У мосі ріс, то він гарний зараз буде. Такий виросший у мосі. Клас. Він луснув, його не їли. Він луснув. Луснув від того, що у нього було забагато вологи. Мені так написали підписники в коментарях. Я все читаю. Дякую вам дуже за всі коментарі. Пишіть мені більше. Мені то все цікаво. Ваші історії життя дуже цікаві, як ви там щось збирали. Пишіть побільше, це дуже класно. Так, все чищу. Чищу, покажу корзиночку. Так, дивимось, що він поїджений чи ні. Ну, трошки поїджений, але не сильно. Я потім уже вдома розріжу, оце трошечки ще виріжу. А так, загалом, дуже гарний грибок. Отак мох забираю. Під шапочкою він чистесенький. Отут трошки листячка забираю. Ось такий от красень вийшов. І отак гарнесенько приліг в мою корзиночку. Красиво. Все, йду далі. Вийшла на таку велику гірську дорогу, такі іноді трапляються тут. От. Перехожу вище, хочу піти на більш високе місце. От. Хочу вам показати трошки, як це гарно. Повз дорогу трошки чорнички ростуть. Там ліс. Ось така краса, неймовірно. Дуже атмосферні тут ліси. І цікаво, що кожен раз по-інакшому. Хтось собакою йде.
Так, буду дивитись, хто там є. А ось, друзі, дорогою трапився рижичок. Ось такий гарний грибок. Та росте в такої симпатичній місцевості. Зараз покажу вам, може, його трошки ближче. Бачите, який просто горить на сонці собі. Такий цікавий грибочок. Так, беру. Рижики, не знаю, чи буде. О, це ніби чистий такий, знаєте. Сподивимось ножику. Так, це чистий. Кладу. Я люблю рижиків. Люблю. Зазвичай беру шапочку. Зараз не дуже зрочно зрізати. Так, беру. Яка краса. Боже, клас. Так, натрапила на лисичечок. Ось така ось. Ця взагалі здорова лисиця. Не знаю, чи з неї що ще буде. Та ні, ніби нічого. На фоні чорничок, як гарно, так? Лисички, так, дві. Ще одна. Тут сухі лисички, чорниця все випиває з тих лисичок. Ось. І ще десь отут бачила. Он. Лисичка. І дивіться, що є. Здоровий підберізник, але старий, поїджений. Я, звісно ж, його брати не буду, але вам покажу. І такі чорнички гарнесенькі. Гарні. Все, клас. Чищу лисичок. Зараз передивлюсь тут все. Ось така купка в мене є. А оце квітне ожина. Вона тут не встигає достигати, на жаль. Тому що зима прийде швидше, ніж вона достигне. Але гарно квітне. І ось, бачите, хто тут сховався? Лисичка-мутант. Здорова, жирна, соковита лисандрія. Ох, як красуня. Боже, як рукав. Таке бачила. Можна пообідати в неї. Так, складаю. Бачу, ну тут щось вона вже не дуже добре. Ще десь тут бачила. Це вже згнилі. Ох, як шкода. Це вже згнилі. Так, теж згнила. Ох, ніхто не знайшов вас раніше. Ось, бачу, дві малечі. Нічого такі. Ось дві. В кубку. Так, ця вже згнила теж. Вологі щось тут багато. Тут цікаво, один ліс сухий, через пів кілометра ліс такий, що лисичка гніє. На будь-який смак, знаєте. Хоч сухий. Так, тут теж згнила. Що тут бачу? Бачу тут якесь скупчення. О. Але який гарний колір у них. Кожен раз дивуюсь, який все ж таки колір. Такий яскравий, як саме сонце. Ось. Така група лисичок. Чищу, йду далі. Ось так поки що виглядає моя корзиночка. Тепер з вами йду цією стежкою. Хочу, може, ще щось знайду. Хочу вже разом з вами. Покажу вам взагалі, який же тут ліс, уже інакше зовсім, смирічки майже нема, тут же берізка більше, там вдалеку є смирічка, але маленькі є ще смирічки. Так, йду стежиною, шукаю, все в афінах, в цих яких чорних, ух ти, друзі, ух ти, друзі, три кроки від попередніх лисичок зробила. Ох, якщо вони всі погнилі, це буде дуже шкода. Такі лапухи. Це не лисичка, це лапухиня помаранчева. Я, може, такої не бачила. Подивіться, це купив і маєш віч. Обалдеть. Як ніби квітка. Вони такого тут кольору насиченого. Ну, от прям такі в житті є, як ви бачите на камері. Це просто космос. Супер помаранчева лисичка.
Ох ти, це ну просто квітка, обалдіть. Така краса. Кладу. Ніби якісь троянди збираю, знаєте. Це прямо ці лисички мені прям задоволення роблять. А я не хотіла їх збирати спочатку. Була трошки балована. Ох, чистенькі. Ніхто їх не їв. Так, а ну, ця трошки щось прикопана. Ні, ця згнила. Так, а ця? Ця гарна теж. Просто букети квітів, така довга нога. Довга нога. Зараз я її зріжу трошки. Вони дуже зручно. Так, а оце що у нас є? Ось це теж лисичка, дотягуюсь до неї. Ось, яка гарна. Трошки ножка підгнила, зараз відріжу. Відріжу і продовжу. Цих красунечок я вже почистила, тепер далі. Збираю лисичкові квіти. Ох, яка лисиця. Так. Клас. Там теж підчищу. Тут ще. Ця може вже і все, да? Так, вже підгнила. Шкода. Ось ще кладу. Ой, друзі, я ще бачу. Ох, це я натрапила нормально. Я ще бачу кого? Ні, не, це піддубник. Я бачу піддубничка. Бачите, тут все в чорницях. І ось він тут, то можна його знайти. Якби я лисички не збирала, я б ніколи його тут не знайшла. Він собі так приховався, сидить. Ось такий піддубничок. Білочкою гоїла. Клас. Так, ну що, разом з вами хочу далі шукати. Що є? Це із стежини. Так, ще бачу. Ось, ой. Тут не дуже зручно, корзинка взагалі не стоїть. Я так, знаєте, ногою її підпираю, аби вона не побігла від мене. Так, бачу маленьку лисичку. І цю. Ось таку. Ох, мене колить зараз смирічка. Ось ця. Страшно. Так, кладу, маленьку вже загубила. Далі йду. Потім вже ладно. Ой, ще й тут вони є. Ой, вони і тут є. Вони тут такі собі приховалися. І сидять під кущиком чорничним. Ха, як цікаво ростуть. Так, дістаю звідси. Ця вже третя підгнила. А ці дві ще нічого. Бачите? Гарні. Кладу собі в корзиночку. Так. Ой, а от тут їх скільки. Я оце просто, знаєте, я сіла отут навколішки. Отак сиджу, майже лежу на землі. І отут вони всі ростуть. Аж під кущиком. Їх ніколи тут не знайти, якщо ти просто йдеш. От просто ти йдеш цією стежкою, їх не знайти тут. Це нереально. Тому вони вже тут і підгнили, що їх ніхто не знайшов до мене. От. А якщо вже я тут майже лежу, тоді так, тоді це реально їх знайти. Така природа маскує грибочки від грибарів. Ой, як туди залізти? Це важко. О, це важка лисичка. О. Ох, яка краса. Так, чищу і потім покажу. Так. Чищу красунечок, кладу одразу в корзинку. Ну, ви бачите, друзі, від лисичок нікуди не дінешся. Інших грибів поки що багато немає. А лисички повно. Ось такий ось лисичковий рік. Я коли перший ще, знаєте, знайшла в тому місці, де я збирала їх по 10 штук, а знайшла купу одразу, ще з початку самого сезону, можете подивитись це відео. От, я одразу сказала, що цей рік буде лисичковий. Така у мене була ознака.
і не помилила. Так, все. Чищу і збираю далі. Так, все. Дивіться, друзі, яка сьогодні корзинка живописна. Ну, просто краса, неймовірно. Такі кольори. Навіть не віриться, що це літо, знаєте? Суто кольори такі осінні-осінні. Клас. Йду далі з вами. Шукати лисичок. Чи не лисичок? Хотілося б, звісно, мені ще під, як їх звати, під осинників чи під вирізників. Щось набілякає вже не так, щоб дуже надіюся, знаєте. Так, а ну шукаємо. В цих хащиках. О, я вже бачу. Вже є. Але лисичка. Лисичка. Одна. Одна. Трошки бліда така лисичка. Але теж гарна. Теж гарна. Така лисичка. Так. Кладу в корзиночку. О, ні, вона не одна. Лисичка рідко росте одна. Це того року було по одній. Тому що такий рік був. Лисичкова грибничка відпочивала. О, ще дві. А цього року все як має бути. Ось так. Ох, і краса. Ох, і краса. Навіть пташка зі мною згодна, що це краса. Так, продивимось ще. Продивимось. Я ще бачу. Он ще є. Бачите їх вже? Зараз якось туди піду, не знаю. Якось боком. Тут, ох, ще. Я прям тут стояла і їх не побачила. Це в черницях важко шукати. Важко, але мені все одно вдається. Це лопушиста лишаця теж. Така гарна. Збоку складаю, бо треба чиститися. Не чиста. Так. Все, та вже погнила. Такі дві. Зараз почищу. Спускаюсь до тих лисичок, що ми бачили. Десь тут має бути. Так, ще не ясно. Десь тут. Ось мають бути. О, вже є, вже є. Чи бачите, оце листочок лежить від берізки, а це лисички. Як схоже. Ось вони, красуні, сидять під берізками. Бачите, як ростуть. Корзина просто на цих пагорбах не хоче триматись. Я з неї трошки мучусь сильно. Збираю. Тут невеличкі. Так. А тут же сухо. І лисичка суха. Пройшли скільки метрів? 15 від сили. Такі різні ліси. Ця взагалі суха. Та, якщо гнила, то ця суха просто сохне. Ось так. Іду далі. Через черничні хащі пробираюся. Але тут і берізок багато. Що вже ж мало вирости. Черничними хащами все, що брожу, тут ходжу. Друзі, гарно тут, але грибів нема, ви розумієте? Яка фігня. Є. Ого, то ти такий велетень.
Його вже взяти не вийде, на жаль. Але він гарний. Так, вже м'який, вже навіть відбитки пальців можна тут лишити, скоріше, ніж... Так. Ось такий. Ось такий. Гарний, гарний. Лишаю на розмноження. Так, той великий лишила. Так. Роздивляємося, роздивляємося. Має бути ще, бо вони групами люблять роз... Ой! А ось і він. Це братан його. Ох, який гарний. А бачите, де росте? В такому... Все в чорничках, трошки берізок, трошки, як їх звати, осьмирічок. І він собі тут заховався. Думаю, точно мене ніхто не з'їсть, а тут я йду. Кажу, може і з'їм. Так, шапка тверда, нога тверда. Росте так з моху, якось дуже дивно росте, але ох, він довгий. Але гарний гриб. Трошки під шапочкою обрізати. І гарний гриб. Так, ідеш до корзиночки мені. Потім ножечки підчищу. Ось таку красу маю. Іду далі. А дивіться, кого я зустріла. А нікого. Тому що його вже з'їли. З цієї сторони такий гарний був грибочок, сидів, такий молодий. А зверхи вже все, його з'їли. Але ножку я точно візьму. Бачите? Просто якась миша після дієти. На нього напала, все зжерла. Мишка на жорі. Ох, і тух, нормально під'їла. Ну нічого, я зараз почищу, десь сяду. І теж поки так кладу до своєї корзиночки, а почищу за хвилинку другу. Так, цікаво подивитись, може б ще хтось би був тут. Це було б добре, якщо що покажу. Йду на зустріч заходу сонця. Такою дорожкою. Гарною. А ще там гори собі проглядають. А я визираю ще під осиночків трошки. О, я його знайшла! Так, не звертайте на мене уваги. Це підосинова радість так виглядає. Як сидить у траві, приховується. Ох, сьогодні в мене трудові гриби. Все так вишукувало довго, важко. Все заради вечері і підписників. Класний, так? Ану, дивимось. О, та твердий, нога. О, нога тверда. О, це шикарний підосиновик. Це неабийшо, це такий... Бачите, який класний, який здоровий, що і в камеру, ну, дуже влазить. Гарний колір. Так, я все ніяк не дійду. Це такі, що вже як півкорзини мої. Сяду зараз чистити все ж таки. Не дотягла ще навіть почистити ті гриби, хочу десь всістися, знаєте. От, вже знайшла наступного. Натрапила на грибничку гарно. Ось так під ялиночкою сидить. Ой, здоровий. Але це вже м'який, це вже старий. І нога вже все. Все. На жаль. Дуже м'якесенький. Хай сидить собі, спори розкидає. Він гарний. Подарував мені радість. І за це йому дякую. Ось така краса. Така от гарна. У мене корзиночка вийшла. Вже дуже радує, що є купа підосиновичків. Є такі гарні ще лисички. От, ось така от. Класна прогулянка лісом вийшла. Сонечко вже сідає. От, я вже буду спускатися з гір, тому що мені ще йти 5 км до машини десь приблизно. Ось так, що... Все, друзі, на такій яскравій, смачній ноті я з вами прощаюся. Всім пока-пока, ставте лайки.